чому ви здесь знаходитесь? Тому що ми стройку, ми проводимо стройку. На цих кадрах ранкова спроба будівельників встановити бетонний паркан. І знову у плани забудовника втручаються люди. Після приїзду поліції роботи призупиняються. Мешканці розповідають, ОСББ «Едельвейс» вчергове зазіхнуло на земельну ділянку, де планує розмістити свою автостоянку. Ми проти. Чому жителі елітного дому имеют больше прав, чем мы. То есть им нужна дополнительная стоянка. У них есть стоянка, у них есть подземная стоянка. Ну, пожалуйста, пользуйтесь. Мы же не виноваты, что у вас почему-то при том, что все люди беднеют, а у вас растут доходы, растет автопарк, и вам некуда ставить машинки. Історія цього протистояння вже 2 роки. Люди обурені. Представники елітної забудови не полишають намірів привласнити територію цього затишного скверу. Його висаджено руками місцевих жителів, які мешкають у сусідніх будинках. Під прицілом будівельної техніки – добрячий шмат прибудинкової території. Ми за придомову територію платимо. Я, наприклад, 315 рублів кожен місяць плачу. Ви розумієте, це немала сума. И вдруг там, где я должен выйти подышать, да, мне эту придумывают территорию забирают. 5-й раз приезжает и милиция останавливает их это строительство этого забора, да, и есть решение исполкома, что запретить строительство. Начали строить сейчас этот забор. Там подключались депутаты, у нас были в помощи депутаты. Сейчас они сами говорят, ваших депутатов сейчас в городе нет. Ну, то есть они знают, что никто не сможет приехать, и именно сегодня это делают. В августе мы вроде отстояли, мы смогли установить площадку. Вот прошло сколько? 2 месяца, и все. Они вообще нас ни во что считают. Они считают, что они тут живут прокуроры, какие-то пожарники, какие-то все, и они считают, что это их территория. Все. На компроміс забудовник не йде, кажуть люди. Апелює підписами про згоду на будівництво від 8 місцевих мешканців. Та в історії цій не все чисто, кажуть люди. Коли почався весь сербор з цим всім, ми спілкувалися з цими людьми. Ці люди написали заявлення про те, що їх одурачили. Кому-то сказали, що тут буде дитяча площадка, кому-то сказали, що будуть ремонтувати дорожку, не проти ли вони. Кого-то поймали вечером, коли йшли з роботи люди, а поставите підпис. А за що? Та за праве діло. Ну і поставили люди підпис. Как бы на основі того, що вот ці 8 підписів було, вони предоставили, що все уладили з жильцями, що жильці не проти. Їм видали, віддали цю землю. По кадастру ця земля вже ОСББ. У коментарі цієї справи голова ОСББ «Едельвейс» нам відмовила. А тим часом учасники сьогоднішньої імпровізованої акції планують відстоювати свої права у суді. Іван Проводов, Микола Замковий, «Цей день».